Наталія Хухра вже 25 років працює в Ужгородській спеціалізованій школі номер 2. До карантину викладала уроки малювання для 5, 6 та 7 класів. Жінка зізнається, за 45 хвилин викласти увесь необхідний матеріал майже неможливо. Звичайно, цього мало. 45 хвилин – це можемо, як я кажу, ми тільки знайомимося з мистецтвами, трішечки понюхаємо, що це таке. Я даю, як то кажуть, направлення, ну і трошечки теорії. А вже допрацьовують вони, звичайно, вдома, тому що за 45 хвилин це неможливо. Хто любить дуже малювати, той записується на додаткові заняття, на гуртки і там продовжує своє навчання. Наталія Хухра за освітою художній графік, має із десяток різноманітних нагород та виставок. А її учні 2 рази потрапляли до сотні кращих юних художників світу. Зі слів жінки, найбільше у її роботі надихають самі ж вихованці, тому й вирішила створювати такі відеоуроки. З початком карантину прийшлось вирішувати, як продовжувати спілкування з учнями, як їм пояснити, показати. І я обрала такий варіант, тому що це є найкращий варіант, на мою думку. Тут є можливість, крім теорії, показати діткам процес від самого початку до завершення. Як починати, як продовжувати, яку фарбу з якою змішувати і кінцевий результат. Процес створення відеоуроків довготривалий. Тільки на один малюнок формату А3 жінка витрачає щонайменше 1,5 години. Опісля – монтаж. Тому на допомогу їй прийшли племінниці Марія та Діана. Дівчата разом зі своєю тіткою створюють картини, аби довести – малювати може кожен. Для цього необхідно трішки фантазії та бажання. Це сакури на нашого міста. Наталя Юрівна малювала, а я за нею повторювала. І ось який красивий малюнок вийшов. Малювали ми 1,5 години, але з прискоренням вийшло пару хвилин. Малюю я вже давно, 5 років. І мені дуже подобається, я цим захоплююсь. Малюю я вже 1 рік, малюю я пташки. І цей малюнок я намалювала мамі на 8 березня. Нині в арсеналі Наталії є вже 5 відеоуроків за шкільною програмою. Дивитися їх можуть безкоштовно, як діти, так і дорослі. За декілька тижнів її відеоуроки переглянули тисячі користувачів Ютуба, а у школі пишаються її досягненнями. Раптом ми для себе відкрили іншу форму спілкування. Тут і діти подивилися на себе, на свої власні можливості, і вчителі раптом розширили свої можливості. Це все вилилося у дуже гарні уроки, які викликали і викликають захоплення не тільки в дітей, а й захоплення в колег. Якщо ви зайдете на нашу групу у Вайбері, то ви побачите там і отакі ручні знаки, і отакі ручні, і вау, і все, і чудово, і побажання. І таке інше. Зупинятися на досягнутому художниця Наталія Хухра не збирається. У планах жінки створювати ще більше креативних відеоуроків та показувати все більше різноманітних технік.